вже кілька років поспіль дизайнери активно використовують мережево у всіх своїх колекціях. Зараз на піку популярності кольорове мережево. Завдяки цьому жіночному матеріалу можна створити ніжний і романтичний образ. У цьому сезоні «Весна-літо 2017» дизайнери використовують мережево у всьому, починаючи від одягу і аксесуарів. Зараз мережевом наповнені як вечірній одяг, так і одяг в стилі кешуал. Варіації декорування мережевом дуже багатогранні – від неймовірних довгих суконь і прозорих блуз до пальто, сумок і взуття. Дизайнери використовують в своїх колекціях як старовинне дороге мережево, так і виготовлене завдяки неймовірним технологіям стрічкове ірландське мережево. Саме теплою весною і прохолодними літніми вечорами актуальним стає одяг з мережевної ткані.